Вітаю вас, друзі. Як завжди у цей час телеканал «Миколаїв» працює у прямому ефірі. Наш контактний телефон 76-92-42. Це вас хвилює, а хвилюватись ми з вами будемо сьогодні про порядок нарахування та виплати пенсій у поточному році. І нам допоможе начальник головного управління Пенсійного фонду України Миколаївської області Наталія Єфремова. Наталія Васильівна, доброго дня. Дуже раді вітати вас в нашій студії. Адже зараз, як ми чули, з 1 травня наближаються зміни у нарахуванні пенсії. Будь ласка, що це за зміни, адже це хвилює і нас, і, я сподіваюся, що і наших глядачів. Так, доброго дня ще раз. Я хочу всіх присутніх біля телеекранів привітати сьогодні з великим-великим православним святом Благовіщення, і щоб благі вісті приходили в кожний дім. А по нарахуванню та перерахунку пенсії я хочу сказати, що в бюджеті України на 2016 рік передбачено два етапи змін мінімального прожиткового мінімуму для осіб пенсійного віку. І так, з травня місяця мінімальний прожитковий мінімум у нас буде 1130 гривень. На сьогодні це 1074 гривні, які були введені в Україні і перераховані пенсії з вересня 2015 року. На сьогодні вже відомості почали ми виплачувати квітень місяць по тим розмірам, які були у пенсіонерів згідно їх розрахунків. На травень місяць всім пенсіонерам буде в автоматичному режимі проведено перерахунок пенсії згідно нових тарифів, які, я ж вже сказала, 1130 гривень. Що стосується тих пенсіонерів, у яких з 1 вересня не було перераховано пенсії і залишилось 949, я так сказала, не було перераховано. З 1 вересня 2015 року, так. Вона залишилась 949 гривень. Але вона насамперед була перерахована, але не збільшена в зв'язку з тим, що у цих пенсіонерів, які пішли на пенсію до 2011 року, пенсійний страховий стаж складав у жінок менше 20 років, а у чоловіків менше 25. А з 1 жовтня 2011 року це для жінок було менше 30 років, а для чоловіків менше 35 років. Таким жінкам і чоловікам, у кого була мінімальна пенсія, якби на той момент 949, перерахунок був зроблено, але пенсія не збільшилась, бо вона в составі тої виплати залишилась такою же. Також те, що на сьогодні в засобах масової інформації почали з'являтися інформація про те, що прийнято закон і жінкам повернуто пенсійний вік 55 років. Я хочу звернутися до всіх телеглядачів і сказати, що такого закону на сьогоднішній день нема. І в Верховній Раді проголосовано закон або зміни до закону, який на сьогодні діє, тобто, щоб повернути для нарахування і перерахунку пенсій довідки про заробітну плату 60 місяців до 1 липня 2000 року. З 1 січня 2016 ми такі довідки приймаємо, але для розрахунку не застосовуємо, тому що вони вже відмінені для нарахування. Ми беремо для нарахування повну зарплату, яка людина отримувала з 1 липня 2000 року, яка у нас є в звітах персоніфікованого обліку. І цю зарплату ми приймаємо. Але закон проголосовано у Верховній Раді, подано президенту на підпис,
На сьогоднішній день ще немає публікації. Закон вступає в силу тільки після того, якщо президент його підпише і воно опубліковано в засобах масової інформації, які являються офіційною. «Голос України» чи «Урядовий кур'єр». Таким чином, коли це з'явиться, ми надамо інформацію і в нашому ефірі, і в засобах масової інформації, що ми розпочали приймати такі довідки і обраховувати, якщо воно буде вступить в дію. А поки ці інформації, вони безпідставні? Вони безпідставні, угу. Десь хтось сказав, угу. І підхватили. Одна бабка сказала. Так. І підхватили, і воно на сьогоднішній день будоражить людей, тому що багато жінок телефонує, чи повернули цю норму, чи ні. Я вам офіційно кажу, на сьогоднішній день такої норми в законі немає. Наступні перерахунки, після того, як ми проведемо перерахунок з 1 травня, нас чекає з 1 грудня 2016 року. Мінімальний прожитковий мінімум для пенсіонерів з грудня 2016 року збільшиться до суми 1208 гривень. Таким же чином, як і на травень місяць, це називається масовий перерахунок, і він не потребує ніяких додаткових норм, щоб пенсіонери до нас зверталися, це буде проведено в автоматичному режимі. На сьогоднішній день діють норми, ті, які були по обмеженню пенсії для працюючих пенсіонерів. Тобто пенсіонер, який отримує пенсію більше ніж 1611 гривень, і він продовжує працювати, його пенсія зменшується на 15%, але не виплачується не менше ніж 1611. Ті пенсіонери, які отримують менше, а у нас менше 1000 гривень отримує по області 17 тисяч пенсіонерів, вони продовжують, якщо продовжують працювати, вони отримують пенсію в повному обсязі. Якщо по області прорахувати, то у нас 60 тисяч працюючих пенсіонерів. 60 тисяч працюючих пенсіонерів саме в Миколаївській області. Да, да, з 336 тисяч. 60 тисяч працює. Але 15 200 пенсіонерів отримують пенсію в обмеженому розмірі. Значить, всі інші пенсіонери отримують менше, ніж 1611 гривень, і не підлягає ця пенсія зменшенню. Ну, в обмеженому вони отримують пенсію в обсязі, тому що вони працюють? Так, да, це тільки працюючі пенсіонери. Пенсіонери, які отримують пенсію більше ніж 4134 гривні, то ця пенсія ще і обкладається податками. 15% податок сплачується більше на ту суму різниці, яка виплачується більше 4134 в розмірі 15% – це податок, налог. І 1,5% – це отримувач перерахунки на АТО. Це, Наталя Васильівна, вибачте, будь ласка, ось саме питання. Пенсія, і вона підлягає податку. Це щось тут незрозуміло. Так, от мені незрозуміло. Ну, на сьогоднішній день, ви бачите, що у нас ця норма введена, лише другий рік працює в такому режимі. Якби ми казали, що заробітна плата, з якою нараховується пенсія, податками обкладалась, нарахована пенсія і виплачується, і ми весь час не обкладали податками пенсію і вважаємо, що так і є. І в засобах масової інформації іде, навіть Юлія Володимирівна Тимошенко каже, що в жодній країні миру немає обкладання податками
пенсійні виплати. Я скажу, що є. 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 Все ж таки. У странах, да, у інших странах є, угу. податками обкладається, та ще й і вони сумуються, у них диференційовано з заробітною платою нарахованою. І деякі пенсіонери, ну, як люди пенсійного віку, навіть не отримують пенсію в зв'язку з тим, що геометрична прогресія податків, у них добра заробітна плата, і їм не потрібно збільшувати угу. цю суму. Тобто угу. вони відмовляються від, від отримання пенсійних виплат на сьогоднішній день. Що у нас, які зміни? Вибачте, будь ласка, Наталія Васильівна, але так. у нас є дзвінок, давайте послухаємо, а потім продовжимо. Доброго дня, ми вас слухаємо. Здравствуйте. Здравствуйте. Я участник боевых действий. Временно устраиваюсь на работу. Мне будут договор снимать пенсию или нет? Значит, если вы устраиваетесь на работу, вы получаете военную пенсию. Если вы устраиваетесь на работу, которые дают право на спецпенсии, то есть в государственную службу, в органы власти, где получают люди, уходя, раньше получали пенсию по госслужбе, значит, ваша пенсия платиться не будет. Единственное, что... У вас, если есть удостоверение, что вы ветеран военной службы, то в этом случае вы приносите удостоверение, и вам будет начисляться и выплачиваться пенсия. Пенсия у работающего пенсионера, как я сказала, если это обыкновенная пенсия на обыкновенную, ну, то есть если эта работа не связана с госслужбой, то она будет вам выплачиваться в полном размере, если вы получаете пенсию до 1611 гривен. Если сверху, то она уменьшается на 15%. А налогами облагается пенсия, которая выше 4134 гривны. Ну, я думаю, что наш телезритель получил исчерпывающий ответ. Ми продовжуємо про зміни, які передбачені на да. сьогоднішній день у пенсійному. Значить, я хочу звернути увагу, що на сьогодні є багато людей, які звертаються до нас, що відмовляють органи пенсійного фонду нарахуванні пенсії і в нарахуванні пенсії по втраті годувальника. Чому? Я нагадаю всім слухачам про те, що пенсія нараховується за страховий стаж. І пенсія по втраті годувальника вважається, якщо годувальник мав право на пенсію по страховому стажу на час його смерті по віку і скільки йому потрібно було пропрацювати, то в такому випадку ми призначаємо пенсію на дітей по втраті годувальника. Наталя Васильівна, є ще дзвінок. Доброго дня, ми вас слухаємо. Наталя Васильівна, вопрос такий. Значить, банк Аваль, на номері філіал банк Аваль, пенсію сьогодні з 7 часу ми не отримали. Я розуміла, це не тільки, ви мені телефонували час назад в пенсійний фонд, я вам відповіла, ну відповідаю всім. З початку цього року пенсійний фонд перераховує нам гроші на фінансування виплати пенсій через банки. Це не тільки банк Аваль, це всі банки, які обслуговують наших пенсіонерів. Вони перераховують день в день. Тобто, вчора була 8 число, 6 число, значить, в 15 до 15 години кожного дня ми отримуємо ці гроші з Пенсійного фонду України, перераховуємо на банки, які розташовані в межах Миколаївської області, і до 17-18 години щодня ви отримаєте свою пенсію. Якщо це стосується на вихідні та святкові дні, то тоді фінансування йде наперед лише
На вихідні дні. Якщо це поточний день, то до кінця сьогоднішнього дня ви отримуєте свою пенсію. Вона буде виплачена вчасно. Але зранку на сьогоднішній день жодний пенсіонер через банки не отримали пенсію. Да, хорошо, коли все происходит вовремя. У нас є ще дзвінок, ми слухаємо вас, говорите. Добрый день. Здрасте. Я пенсионер. Вопрос можно задавать? Конечно, с удовольствием слушаем вас. На май месяц у меня пенсия 1759 гривен. Так. Рабочий стаж 48 лет. Так. Будет повышаться в мае месяце мне пенсия или не будет? Да. У вас сверхнормативного стажа сколько? Сколько лет стажа у вас? 48 лет. 48 лет. Значит, вы ушли до 2011-го? Да. Значит, за весь сверхнормативный стаж вам будет увеличена пенсия в связи с увеличением минимальной пенсии по Украине. Понятно. Перерасчет будет сделан обязательно. Наталья Васильевна, вот мы говорили о прожиточном минимуме и о том, что чем выше прожиточный минимум, тем больше будет увеличиваться пенсия. Будьте добры, насколько, по каким критериям оценивается прожиточный минимум, чтобы потом можно было начислять пенсию согласно тому, чтобы человек мог хоть как-то сводить концы с концами? Я уже говорила, сумма прожиточного минимума утверждается на каждый год. На каждый год. На каждый То есть ежегодно год, именно собирается? Причем несколько раз в году. То есть если вот мы говорим, 1074 ввели с сентября 2015 года, этот размер уже стоял в бюджете с декабря 2015 года. Но в связи с тем, что в казне государства появились деньги, появилась возможность досрочного введения, то досрочно ввели с сентября месяца, и мы сделали перерасчет и выплаты. Но опять же таки, до сентября 2015 года как-то все привыкли, что минимальный прожиточный минимум – это минимальная пенсия. Но у нас, как я говорила, 17 тысяч пенсионеров получают по области, которые не дотягиваются до минимального прожиточного минимума. Значит, на сегодняшний день в бюджете на 2016 год с мая месяца увеличится, и с декабря месяца. С декабря, Наталья Васильевна, будет... извините, у нас есть звонок еще. Говорите, здравствуйте, мы вас слушаем. Здравствуйте. С праздничком вам. И спасибо. Вас с Благовещением. Скажите, пожалуйста, вот у меня такой вопрос. Вы сказали, что до те, которые будут идти на пенсию, там 60 календарных дней, и будут считаться, да, вот сейчас. Да. Объясните, я отработала 25 лет на строительстве, да? А теперь, в связи с состоянием здоровья, я работаю сторожем. Так мне что, теперь пенсия будет начисляться со ставки сторожа? Значит, пенсия будет вам начисляться. Это не закон Советского Союза, когда начислялась за последний год или за два последних года. Пенсия начисляется для всех сегодня по заработной плате с июля 2000 года. Берется каждый месяц вашей заработной платы. И проходит соотношение со средней заработной платой по Украине. Выводится коэффициент заработных плат. То есть, сколько средних заработных плат вы получили. До января 2016 года мы брали еще любую пятилетку подряд по заработной плате, которую можно было проверить. То есть сохранены архивы или сохранено предприятие, и архивную справку мы брали для начисления. С 1 января 2016 года вот эту справку до 2000 года, пятилетку, мы берем, но ее не учитываем в расчетах, потому что с 1 января 2016 года эта норма закона отменена. И мы вам возьмем заработную плату полностью с июля 2000 года по дату, когда у вас наступит пенсионный возраст. Спасибо, Наталья Васильевна. У нас есть еще звонок. Здравствуйте, мы вас слушаем. Добрый день. Здравствуйте.
я бы хотела узнать, я в 2000 году ушла на пенсию. Этот самый пенсия, проработала 38 лет, пенсия 1505. Будет мне начисление? В прошлом году я не получала никакого начисления. Сколько ваша пенсия? 1505. То есть вы с сентября не получили увеличение? Нет. У вас, наверное, была хорошая индексация. Вы не обращались в органы пенсионного фонда? Никуда я не обращалась. В 2000 я ушла на пенсию. Вы можете сказать редактору вашу фамилию, имя, отчество и адрес? Я возьму, и если можно, телефон. Хорошо. Mm-hmm. А что, должна была получать? Ну, просто у вас большой стаж и, ну, как бы почти средняя пенсия по Николаевской области. То есть 1500, значит, возможно, не прошло увеличение, потому что у вас была большая индексация. Она, индексация, то есть увеличение прошло, но на эту сумму с сентября месяца уменьшилась индексация, потому что мы доплачивали в октябре месяц за сентябрь, а в сентябре уже начислена была индексация. По закону об индексации базовым месяцем для начисления является месяц повышения. То есть мы вернулись на сентябрь, увеличили вам пенсию и уменьшили индексацию. И оно вышло то на то. Но с мая мне будет увеличение? Ну, тут надо смотреть, что у вас, какой размер фиксированной индексации у вас остался. Ну, как бы должен быть? Ну, оставьте свои реквизиты, хорошо. Чтобы мы не озвучивали на всю Николаевскую область. Мы, кстати, когда с вами говорили в одной из наших предыдущих передач о том, что некоторые пенсионеры не почувствовали увеличение пенсии, потому что индексация покрыла вот это вот увеличение, вот это вот разницу. То есть размер индексации уменьшился на сумму повышения, но он остался еще этот размер зафиксированный. И вот те, которые не получили, на сегодняшний день, вот с мая месяца, когда мы будем увеличивать, вот уйдет, если уйдет эта часть фиксированной индексации, то тогда будет сверху. Если же не уйдет, то тогда увеличение опять не почувствуется. Наталья Васильевна, вот иногда, и я думаю, что многих волнует, чтобы соблюдались законы, чтобы пенсия выплачивалась вовремя, это само собой, чтобы еще не было никаких там гешефтов по поводу того уменьшения пенсии. Но я знаю, что пенсионный фонд, он всегда действует согласно каждой букве закона. То есть вам шаг влево, шаг стараемся, вправо раскрыл, да? Потому что это деньги. На сегодняшний день в каждую ведомость, если посчитать в сумме, это 550 миллионов. 550 миллионов нужно найти и выплатить. Мы с вами говорили за перечисление, вот уже, перечисление в пенсионный фонд единого взноса уменьшилось с 40 практически процента до 22. У каждого человека, если раньше бралось от 2% до 5%, то на сегодняшний день просто берется налог в фискальную службу, и в пенсионный фонд удержаний нет уже с заработной платы каждого человека. Поэтому вот те уменьшения сумм это государство должно найти. Они планируют, и мы знаем в средствах массовой информации, чтобы легализовать заработную плату, чтобы заработная плата у людей увеличилась хотя бы на эту сумму, и все-таки в общем увеличились платежи в пенсионный фонд. Дай Бог, ведь они... Да, извините, пожалуйста, у нас есть еще как раз несколько минут, и мы успеем ответить еще на вопрос нашего телезрителя. Здравствуйте. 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 У меня такой вопрос. Я инвалид третьей группы по здоровью. Да. Вот. И вот вы говорили, что должна была произойти индексация и в сентябре месяце. Нет. Инвалидам третьей группы вам увеличили, прошло по постановлению Кабинета министров с 1 декабря 2015 года. С 1 декабря 2015 года вы с 949 до этого получали, стали получать 1074, так? Да. С декабря 2015 года. Да, и еще вот такой вопрос. Значит, я последний стаж работы у меня был реализатором на рынке. Так, и почему-то у меня все взносы проплачены, пенсионные, вот, а мне его считают не полностью.
Значит, с 2010 года вы должны были платить полностью с 2010 вот по 16, когда вы вам оформляли, то здесь берется полностью. До 2010 года вы были на едином взносе, где там шел нам только процент отчисления. Вот от того процента отчисления пропорционально мы и считаем дни. То есть это не месяц. Месяц считается стажа только в том случае, если проплачены страховые или единый внесок с минимальной заработной платой. Если проплачен взнос или единый, или страховой меньше, чем с минимальной заработной платой, то мы считаем пропорционально. Это может быть и 3 дня, и 10, и 15, и вот эти дни мы тогда складываем и считаем общую сумму. До 2010 года лица, которые работали на едином взносе, частные предприниматели, не обязаны были платить минимальный страховой взнос. Я думаю, что на сегодняшний эфир это был последний вопрос наших телезрителей. Почему? Потому что наше эфирное время подошло к концу. Итак, Наталья Васильевна, вот буквально такое короткое резюме. За что можно вообще не волноваться? О том, что все-таки минимальные пенсии будут увеличены с 1 мая. С 1 мая будет перерасчет. Но вот по гарантиям тем, кто остался на 949, как пройдет перерасчет, у кого оно увеличится, у кого нет. 949 осталось и у женщин, которые ушли досрочно 55 лет и уменьшается за каждый месяц, то здесь перерасчет покажет. И майские ведомости покажут, какую сумму каждый получит. Угу. Ну вот на этой оптимистичной ноте и с этой благой вестью в день Благовещения Святого мы заканчиваем, дорогие телезрители, наш эфир. Сегодня мы хвилювалися с вами про порядок нарахування та виплати пенсії у поточному році, і нам допомагала начальник Головного управління Пенсійного фонду України Миколаївської області Наталія Єфремова. Ми з вами хвилювалися, зараз не хвилюйтесь, адже все одне буде так, як буде. На все добре.